Доброго вечора, шановні українці. Новина дня. Сьогодні у місті Фастові були зафіксовані бусики швидкої типу допомоги, типу з вакцинації. В цих бусиках скриваються ТЦК та СП. Будьте обережні в місті Фастів. Я вас офіційно попереду, шановні українці. Якщо тобі потрібно вийти із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібно захист від ТЦК та СП правовий, це коштує теж 500 гривень. Також написання заяви до суду коштує 1000 гривень. Написання позову до суду коштує 1500 гривень. Консультація з юридичного запитання будь-якого 300 гривень. За складне запитання нестандартне коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба вже сьогодні тут і зараз. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги, доб'ємо до 10 тисяч разом. Звертайся, тобі це треба. Пиши коменти, лайки і роби репости в соціальних мережах обов'язково. Тисни на кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Слава Україні!